Дев'ятикласник Марко Лаврін навчається в українській гімназії імені Івана Франка у Тернополі. Хлопець у вільний від навчання час з підручних матеріалів майструє ліхтарики та зарядні пристрої до гаджетів. Їх зробив близько 30. Почалося з того, що почали масово виключати світло планово. Треба було працювати там на комп'ютері. І появилася ідея зробити з використаних електронних сигарет. Це найдешевша ціна була тоді на акумулятори. Купляв використані одноразки, розбирав їх і робив спочатку павербанки різні, щоб телефон заряджати. Далі перейшов на такі от великі станції. В даному пристрої використовується близько 97 таких акумуляторів з сумарною ємкістю 320 Вт. Наприклад, Starlink бере від 70 до 100 Вт. Це можна 4 години живити, виходить Starlink. Розробку Марка Лавріна протестували фахівці Тернопільського технічного університету, розповідає учителька фізики Галина Ремез. Його винахід побачили спеціалісти. Ця розробка, чим вона відрізняється і чим вона цінна? Тому що вона зроблена з матеріалів, підручних матеріалів. Вона має низьку ціну. Вона компактна, вона дуже добра в використанні і, відповідно, в неї гарний функціонал. Її легко ремонтувати. Міні-електростанції змайстрував, щоб допомогти українським військовим на передовій, розповідає хлопець. Сьогодні він прийшов до волонтерського центру, щоб передати прилад. Добрий день. Слава Україні! Героям слава! Я Ніна, я є волонтер десантно-козацького рою, а ви до нас з чим? Хочу передати вам ось таку зарядну станцію. Ой, щось таке інтересне. Скажи, це ти сам зробив це все? Так, 3 тижні тому. Це насправді зарядна станція, за допомогою якої можна заряджати там телефони, павербанки, камери, там дрони навіть. Можна Starlink живити декілька годин. Також є інвертори на 220, що можна там ноутбуки живити, всякі телевізори, монітори. Хлопець показує, як працює електростанція. Тут всякі прикурювачі звичайні, ще лампочки всякі можна включати від нього. Також є декілька індикаторів таких різних. Пише вольтаж, пише ампери, скільки споживає, вати, скільки залишилось зарядки. Він заряджається від звичайної автомобільної зарядкою на 5 ампер. Монтовано в нього швидку зарядку, яка буде заряджати весь цей пристрій до 3 годин, від 2 до 3 годин. Волонтерка десантно-козацького рою Ніна Стець каже, міні-електростанцію, яку сконструював школяр, відправлять в одну з бригад, яка воює під Бахмутом. Річ це потрібна дуже сильно. Хлопцям буде набагато легше, коли вони можуть зарядити в машині і заряджати павербанки. Не в кожній точці є світло, де можна зарядити, а це від машини. Свою розробку планує вдосконалити, розповідає Марко Лаврін. Цього павербанка ємність батареї 320 Вт, а в того, що я зараз роблю, то там буде 2 кВт. 2 кВт – це 2000 Вт. З таким потужним інвертором, щоб вже можна було машину заводити напряму, можна буде там чайник навіть живити, бойлер, там до 5 годин буде тримати той пристрій. Планує також допомагати волонтерам у вільний від навчання час, каже хлопець. Залюбки буду приходити сюди, допомагати. Каже, що тут треба носити там і сортувати, то я готовий. Я готовий і носити там, і сортувати все, що там необхідно. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.